Ну і зараз вже з нами на зв'язку Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Пані Катерино, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, армія плюс, давайте почнемо із цього застосунку, який запустили минулого тижня. Він отримав, можемо зараз попередньо говорити, частину позитивних оцінок, критики 50 на 50, напевно, десь так. Але які перші висновки зробили Міноборони? Чи є привід говорити про оновлення? Станом на вчора ми вже маємо 52 тисячі успішних авторизацій в армії плюс. Це 51 військова частина, яка вже успішно впровадила використання даного застосунку. Рапорти проходять весь процес, і вже зараз опрацьовується система електронного документообігу. І ми плануємо сконцентруватися на впровадженні, щоб роз'яснити військовим, як перейти на новий електронний спосіб подачі рапортів, який в рази спростить їхнє життя, а також на створенні нових функцій, про які вже говорили, це курс навчання і електронні документи у застосунку, це посвідчення військового. Також ми вже гнучко реагуємо на зворотній зв'язок, відгуки від наших користувачів, від наших військових, і виправляємо технічні моменти, які стосуються саме обліку наших військових, який здійснює територіальний центр комплектування. Давайте ще поговоримо про застосунок «Резерв плюс». До нього трошки впала увага після завершення процесу оновлення даних. Ви говорили, що в планах на базі «Резерв плюс» запустити онлайн-рекрутинг в армію, оформлення відстрочки від служби, направлення на ВЛК. Ну, по суті, це онлайн-ТЦК. Як от просуваються ці ініціативи? Саме так, ми хотіли і плануємо зараз реалізувати онлайн-рекрутинг декілька кліків, щоб наші громадяни, громадянки могли дуже швидко мобілізуватися або підписати контракт. Ми вже пропрацювали перший повний процес, який повністю готовий, і проводимо роботу з командою розробки, щоб якомога швидше реалізувати це в «Резерв плюс». Але я би сказала, що дякуючи нашим громадянам, дякуючи тому, що всі користувачі, які не встигли оновитися протягом певного часу, продовжують кожної доби приходити, реєструватися в «Резерв плюс» і оновлювати ці дані, ми бачимо, що якраз активність в застосунку «Резерв плюс» не спадає. Ми будемо старатися відповідати очікуванням наших громадян, відповідати тому високому рівню довіри, який є. Тому що щодоби ми бачимо нових користувачів, декілька десятків тисяч, які постійно заходять і оновлюють свої дані, і чекають на нові функції. Це буде і можливість отримання, і оформлення відстрочки від призову. Це будуть і вишколи, це буде і онлайн-рекрутинг, який ми реалізуємо. Це має бути максимально зручно і доступно, і вже восени ми будемо мати багато нових функцій у резерв-плюс. Катерино, направлення на ВЛК для обмежено придатних, власне, і для тих, хто ВЛК давно не проходив. Так, це, мабуть, перше, чого очікують військовозобов'язані. Чи є вже розуміння, яким буде цей процес і коли старт? Так, направлення на ВЛК – це дійсно була функція, яку ми проактивно, ми, Міністерство оборони, проактивно взяли на борт, так скажімо, нашої розробки. Ми плануємо реалізувати цю функцію до кінця 2024 року. Направлення можна буде згенерувати через застосунок самостійно за бажанням користувача. Направлення можна буде завдяки реалізації цієї функції направлення можна буде проходити військово-лікарську комісію без додаткового візиту до ТЦК. Власне, цим можуть скористуватися і люди, які планово мають пройти ВЛК, і люди, які мають перетестувати свою обмежену придатність в певний період згідно закону. Так, і у нас онлайн-відстрочка для багатодітних сімей та студентів. Це теж одне із таких анонсованих оновлень в «Резерв плюс». Можете розказати, як рухається цей процес? Ми постійно чуємо звернення наших громадян щодо цієї послуги, тому відстрочка є одним із пріоритетів нашої команди. Ми плануємо реалізувати цей функціонал завдяки інтеграціям з іншими державними реєстрами. Зокрема, це перше оновлення будуть стосуватися студентів денної форми навчання і багатодітних батьків. Тому максимально правильно буде не змушувати громадян стояти у чергах чи носити ці папірці, а, власне, зробити
говорити про активну відстрочку для цих громадян, автоматичну відстрочку, коли за фактом отримання інформації з інших реєстрів ми одразу її відобразимо в резерв плюс. Це також зараз в реалізації. Ми плануємо найближчим часом вже випустити це оновлення. Дякуємо, пані Катерино Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами на зв'язку.